Добре, друже, давай. Все, щасливо. Обережненько. На війну йшов, думав, хоч щось зміниться, брать. А хір, блять, в них все рівно. А через два роки тут пустеля буде. А вона вже кругом навіть в річці вода солона. Та її тут вже пити не можна. Everything has a beginning and an end. And today it's my sad task to tell you that these great works are going to close for reconstruction. Ти хирел, блядь? Що? А ну єбани шабуронник тепер. Та пасра! Контужен. У вас і робота. Кожен день одні трупи. Насправді не кожен день. Нас буває, що ми місяць шукаємо. Або декілька місяців. В разі чого можете на мене розраховувати? Так а чого не поїдеш звідси? Стільки років війни, щоб поїхати. Серед нормальних людей буде важче вижити. Себе ж не обдуриш. Yeah.